Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Хочу сьогодні передати вам свій досвід, поки я можу це все зробити, тому приймайте його, оцінюйте і займайтеся так само, щоб бути на коні, як ми. Отже, для такого досвіду, який я вам зараз передам, у вас повинні бути наступні умови. Обов'язково забудьте свої оті лемкелі і всю іншу ту оборотну вашу дроч, яка не на поверхні поля не залишає жодних поживних решток. Вам потрібен ПЛН, тому скоріше продавайте їх, щоб накупити ПЛНів. ПЛН – це сила. Можна модернізувати, поставити пластикові відвалища. Буде бомба, не налипатиме ґрунт в будь-яку погоду, аби тільки на трактор не налипало. Отже, у нас поле після кукурудзи. Щоб витримати оці всі умови, вам потрібно скосити кукурудзу саме таким чином, щоб якомога більше непотрібних решток було на полі. Це обов'язкова умова. І у нас виходить отака оранка на десь 25 см глибиною. Більше не потрібно, щоб якісно якби переворачувало більш-менш, щоб отакі рештки були на поверхні поля. Це обов'язково. Це 100% гарантія вашого класного врожаю на наступний рік. Не оті ваші лисі гори, які ви робите, що потім там забиває все дощом і все інше. Чим кривіша оранка, чим грязніша, тим краще. Далі я розповім чому. Тому переймайте досвід, поки даю. Особливо ціняться отакі от кубки, які отут лежать, тут, он взагалі, ця кубка коштує доларів 100 чи 200 приблизно. Чому? Тому що у нас є брати наші менші, про яких ми забуваємо. Отут в лісосмугах, в лісках, зайчики, кролики, там вся оця живність, яка їсть оце все діло, особливо кукурудзиня, а це для них буде справжній скарб. Тому що взимку, коли буде або мало снігу, або його, можливо, взагалі не буде, їм треба ж харчуватися. Не тільки ж гілочками там гризти гілочки, а отак на поле вибіг собі і набрав, як у їдальні, як на шведському столі, так би мовити. Прийшов, поїв і все класно, все добре. Там, де вони будуть їсти, там вони будуть і срати. Ну, це як русня робила в Турції, але тим не менш, це ж не русня, тому її живністю ми повинні підгодовувати. Чим більше таких кучок, тим більша вірогідність вашого, так би, сходу на хвилю, що ви на наступний рік візьмете тут гарний врожай. Будемо продовжувати слідкувати за цим експериментом. На наступний рік тут буде соняшник, тому будемо бачити. Ось міточки поставимо, і тут соняшники будуть головки, дай Боже. А от там, де кучок немає, там буде набагато гірше. Якщо ви зможете от ПЛН налаштувати так, щоб він іноді отак качанчики, які у вас є на полі, залишав на поверхні поля, то це взагалі карт-бланш повний, в абсолюті буде. Зайчики тільки скажуть вам дякую. Плюс якісь там півники, курочки оці всі, які отут бігають. І обов'язково воно повинно виглядати так. Подобається вам чи не подобається, ви робите невірно. Я ось вам показую, як професіонал в цьому питанні, в цій справі, вже не перший рік ми так робимо. Ви думаєте, откуда такі врожаї? Звідсіля, ось, будь ласка, з природою співпрацюємо, вдарили по руках, підгодовуємо живність, і вона нам віддячує. Чим більше, повторюсь, таких кучок, тим краще для вас. Палки і там все таке інше, це вже нюансики, але тим не менш, фон поля, я думаю, бачите, отой навіть що вдалині. Це ми робимо так, щоб бути на коні на наступний рік. І не треба орати там ото в коліно. 20-25 максимум, бистренько політали, як з дисковою бороною. Кривеньку зробили оранку, щоб вологу затримувала. До речі, проход до проходу теж можна робити кривим, ну тут у мене так не виходить, більш-менш вона рівна виходить, ну я не можу. Крутив, не можу зробити її кривою, щоб було видно кожен прохід, але кучки, виходить, найголовніша наша ціль – це оці кучки, плюс качанчики, які де-інде лежать на поверхні поля. Не треба робити ось таку оранку, як отут. Не треба дискувати там лемкелі ваші, я ж кажу, хлопці, переймайте досвід, швидше продавайте їх, поки можете.
Ось качанчик ще один лежить. Тут от діаметром метрів 5 буде взагалі бомба ґрунт. Я вам кажу, тут цими круглячками зайчик послідить і все буде бомба. Ну а ми продовжуємо свою оранку. Ну показувати я вам не буду, як кучки там утворюються. Це вже за окрему плату треба. Пишіть в коментарях, якщо що, зробимо якийсь платний відосик закритий тільки для підписників, ті, які забашляють трошки. Тим не менш, цієї інформації більш ніж достатньо. Цю інформацію я перейняв ще від діда-прадіда. Так що наші діди-прадіди тут тримали піврайона. І ми так само. Всім приємного перегляду, вдалої роботи, ну і почуття гумору, звісно. До побачення.